У Славутичі знову день жалоби. Перемога нам дається дуже важко, і ціна – життя найкращих воїнів. На жаль, клята війна забирає найкращих синів України. При виконанні бойового завдання загинув славутичанин, молодший сержант Збройних сил України Антон Ероєв. Народився і виріс у Славутичі, закінчив першу школу, навчався в Чернігівському державному механіко-технологічному технікумі. З 2013 року працював на Чорнобильській АЕС. У квітні 2022 призваний по мобілізації до лав ЗСУ. Добрий і щирий, з посмішкою, таким він назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав. Йому назавжди буде 33. Антон був люблячим сином, чоловіком, обожнював свою 4-річну донечку. Завжди цінував дружбу, відповідально ставився до будь-якої справи. Загинув біля населеного пункту Білогорівка Луганської області. Схиляємо голову перед нашим героєм, який поклав життя і став ангелом за кожного з нас, який вже ніколи не поцілує свою дружину, ніколи не обніме свою донечку, ніколи не потисне руку своїм побратимам. І все це для того, щоб кожен з нас жив у вільній, незалежній і процвітаючій Україні. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна і світла пам'ять героя. Словом, але ділом, або помислене, глаючи, коли не Бог простить.
Немає людей, яка б жила і не зрішила, ти єдині без гріха правда, твоя правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти си воскресення життя, і упокоїв собшу раба твого і нам Бога, Христе Боже наш, і славу тобі воссилаємо, з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворним духом нині по всіх час і навіки віки. Віддали найцінніше від
віддали життя. І ціною їхнього життя ми сьогодні живемо. Ціною життя тих чудових, молодих чоловіків, які щодня, щосекунди, щохвилини захищають нас від цього підлого агресора Московії. Ми можемо жити. Якщо відкриємо сторінки Святого Письма, каже Христос, що немає більшої любові, ніж та, коли хто віддасть своє життя за своїх рідних і за своїх близьких. Сьогодні через уста священника Майонтон прощається з найріднішими. З тими, з ким був поряд. Сьогодні прощається з тими, кого зустрічав на вулицях і кварталах нашого міста. З ким навчався, з ким радів, з ким розділяв якісь радісні моменти життєві. Прощається з вчителями, які його навчали, сусідами, співпрацівниками, з якими працював, друзями, товаришами. Сьогодні прощається зі своїми побратимами, воїнами, з якими до останньої хвилини свого життя боронив нашу землю. Церква вчить, що помирає тіло людини, але залишається жити душа. І ми сьогодні молимося за упокій його душі. Бо це сьогодні найбільше, що ми можемо йому дати. Ну, нашу молитву, нашу пам'ять. Він сьогодні більше вже не потребує нічого. Йому не потрібно пам'ятників на кладовищі, квітів, поминальних обідів. Це так, коли потрібно нам. Але йому потрібна молитва. Ми сьогодні під час богослужінь тримали свічку, що є символом нашої молитви. Віримо, що сьогодні його душа просвітлюється світлом Христового Євангелія. На жаль, книга пам'яті загиблих героїв Славутичі стала більшою. Бо ще одне ім'я увійде до неї. Але цю пам'ять ми маємо зберегти і передати, щоб не забути. Бо теза, ради чого загинув воїн Антон, не було його особистим і приватним, а було нашим спільним. Бо він віддав своє життя не тільки за свою родину і за своїх рідних близьких, але за всіх нас. І ми про це повинні пам'ятати. І передавати цю пам'ять далі. Нехай милосердний Господь упокоїть душу спочилого воїна Антона на місці світлому, на місці спокійному, на місці вже, де немає війни, де немає зіткання, де немає хвороби. Але життя вічне і життя безконечне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Україні! Дякую, отець Юрій. Дякую, шановна громада, всім, хто сьогодні прийшов до храму, щоб раз там нас зібрав у містах. Зібрав смутку, болі, горі наші. І найменше, що ми могли зробити, це бути сьогодні. Прийти і дати шану нашому герою. І дати шану і сказати просте, все важливе дяка. Дякую за те, що ми сьогодні в Славутичі. Що над нами ти Христопоміння небо. Що наші діти можуть бавитись і рости. Подякувати воїнам і підтримати рідних і близьких. Бо нам всім сьогодні важко, біль, сльози, горе, але найбільше горе в них. Найбільше горе прощатися з рідною людиною, коли попереду купа планів, купа бажань,
і життя в самому Господі. Так, останні роки, останні місяці дуже важко в нашій країні. Дуже важко. Ми платимо жахливу ціну за любов. За любов до нашої землі, любов до родини, любов до рідної дитини. Бо це життя. Життя наших воїнів, життя наших людей. І це справді найбільша ціна, тому що без життя нічого немає, тому що нічого не можеш віддати. Ти віддав все. Дуже зухвалий ворог у нас. Біля нашої країни навіть слово «сусід» важко вимовляти. Виросло божевільне суспільство. Спотворене суспільство, коли читаєш, коли чуєш, як вони радіють прильотом по цивільній інфраструктурі, загиблим людям, і як так треба по всій Україні бомбити. Це просто жах. З цим ми сьогодні маємо справу. І кожен раз, коли ми зустрічаємося тут в храмі, прощаємося з нашим воїном, перекладаємо чергову сторінку нашої книги пам'яті, нам здається, що нас вже немає сил. Немає вже емоцій і вже навіть сльози скоро закінчиться. Але це не так, бо ми дуже сильні. Ми в цьому самі переконались і, повірте, ще не знаємо навіть наскільки ми сильні. Ми точно вистоїмо в цій війні. Ми точно переможемо. І за кожну таку смерть ми відсіч і буде розклад. Але ми маємо бути єдиними, як ніколи. Підтримувати один одного, найголовніше підтримувати наших захисників. Всім, чим можемо. На кожному кроці думати тільки про це. Бо немає сьогодні іншого завдання у нас, ніж звільнити нашу землю. Припинити смерті наших людей. І тільки єдність нам дає шанс, щоб так і відбути. Ми дуже сильні, маємо таким залишатися. А ще абсолютно погоджуюсь з отцом Юрієм. Ми маємо тримати гарну пам'ять. Передавати її з покоління в покоління. Та дуже хотілося б, щоб наша книга пам'яті була завершена. Все, остання сторінка, більше не пишемо. Бо дуже боляче. Дуже боляче писати всієї України ці книги пам'яті по кожній громаді. Сьогодні в Україні щодня певні громаді прощаються з своїми громадами. Мені здається, ця книга пам'яті вона просто встала. Але немає мені такої передаватися по кожній Україні. Пам'ятати про наших героїв, про наших воїнів, що дуже проста істина. Ніколи знову людство не дійшло, бо це якесь божевілля мати війну в 21 столітті, коли суспільство має розвиватися, і є абсолютно інші речі. І ми бережемо цю пам'ять і будемо гідні нашого героя, нашого воїна Антона, тут в Славутищі і в усій Україні. Вічна пам'ять і вічна слава вашому народу. І слава Україні. Героям слава! Душу, що ліде до тебе,
Христос, що святими своїми учнями і апостолами до божественні заповіді в'язати, розрішати гріхи паче, а від них також ми прийняли повинні сте творити. Нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось чинив в нинішньому віці, вольне чи невольне нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від імені Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України, Президента України, прошу офіцера Збройних Сил України передати прапор держави Україна як символ, за яку віддав своє життя воїн дружині загиблого воїна. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік Антон.